Повна підтримка Ізраїлю та припинення фінансування гуманітарних проєктів на палестинських територіях. Німеччина, яка з огляду на історію відчуває особливу відповідальність перед єврейським народом, взяла під посилену охорону усі ізраїльські установи та інституції. Усі подробиці далі. Поліцейські автомобілі біля синагог та усіх єврейських організацій. Німеччина взяла під посилену охорону єврейські школи, храми та пам'ятники на всій території країни. Безпеку цих об'єктів міністра внутрішніх справ назвала пріоритетом для німецьких силовиків. Єврейські об'єкти по всій Німеччині зараз мають бути додатково захищені. І це те, про що я дбаю особисто. А разом зі мною міністри внутрішніх справ усіх німецьких земель. Ми вже зв'язались з Центральною радою євреїв Німеччини, щоб визначити, де найбільше потрібен негайний додатковий захист. Спеціальні заяви зробили і топові німецькі політики. Берлін повністю і безумовно підтримує Ізраїль та категорично засуджує будь-які, навіть нечисельні антиізраїльські акції. Одна з таких відбулася на вихідних у Берліні. Мітинг розігнали через 10 хвилин. Зараз ми повинні бути особливо пильними. Ми маємо захищати єврейське життя в нашій країні та твердо і рішуче протистояти будь-якій формі антисемітизму та ненависті до Ізраїлю. Ми не можемо толерувати спроби святкувати жорстокі напади на Ізраїль на вулицях наших міст. Ті, хто підтримує цей терор, не тільки принижують жертв, вони топчуть людську гідність і нашу німецьку конституцію. Така поведінка мене жахає, мені це огидно. У ці важкі часи Німеччина твердо стоїть на боці Ізраїлю. Є і перші державні рішення. Через агресію проти Ізраїлю Німеччина перегляне фінансову допомогу палестинській автономії. Йдеться про фінансування гуманітарних проєктів на палестинських територіях. Німці, наприклад, виділяли чималі гроші на забезпечення водопостачання та будівництво лікарень. Мова йде про сотні мільйонів євро щороку. Ми переглянемо нашу підтримку палестинським територіям і узгодимо це рішення з партнерами. Ми обговоримо з Ізраїлем, як наші проєкти в галузі розвитку найкраще сприятимуть миру в регіоні та безпеці Ізраїлю. Не переглянути, а повністю зупинити фінансування гуманітарних проєктів вимагає низка німецьких політиків, допоки Хамас не припинить терор і не звільнить усіх заручників. За даними ЗМІ, серед них є і громадяни Німеччини. Офіційний Берлін цю інформацію поки не підтверджує. Тетяна Лугунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.